Всім привіт! Сьогодні відбувалась реалізація монет «Українська бавовна» «Лелека», тираж монети 50 тисяч штук. В реалізації сьогодні було 20 тисяч монет. Продавались по одній монеті в руки. Та додатково продавали медалі 2023 року «Київщина» та «Охтирка» з серії «Міста героїв». Тираж також по 50 тисяч штук, в продажу було по 9 тисяч медалей. До речі, раніше в НБУ ціна на медалі була 50 гривень, а зараз 75. В 9.59 онлайн було більше 13 тисяч людей. Продаж, як завжди, почався в 10.00. На щастя, в цей раз мені світло не відключали. Мене цікавили нова монета «Лелека» та медаль «Київщина». Перші секунди вдалося стати в чергу. В черзі я був 4049. Через декілька секунд монети додались в кошик. Механізм з чергами непоганий. В цей раз мені пощастило, а от минулого разу кнопка очікування крутилась безкінечно на одній з монет. І в чергу так і не стало. Максимум онлайн було більше 24 тисяч людей. Більше, ніж монет, як завжди. Цей раз в мене не було проблем ні з замовленням, ні з оплатою. Але знаю, в людей були проблеми. В когось вибувало при спробі додати в кошик помилку, наче це повторна спроба додати в кошик вже куплену монету. В когось при оплаті були помилки 504 тайм-аут, перевищено час очікування відповіді від сервера. Та інші помилки. Все як завжди. В 10.06 онлайн ще було більше 20 тисяч людей. І монети наче були, але при спробі купити черга вже була величезна. В 10.06 закінчились медалі «Київщина», трошки пізніше закінчились медалі «Охтирка» та монети «Лелека». Робота сайта вже більш стабільна, ніж на початку, але ще є що покращувати. Напишіть в коментарях, як у вас пройшли ці торги, чи пощастило щось придбати. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.